Друзі, всім миру! В сьогоднішньому відео покажу, який би зробили новий брудер. І розповім про пришельців, які в нас з'являються при вилуплюванні перепілок. Так, ну поїхали. Спочатку про брудер. Брудер у нас самодільний із фанери і брусочків. Розмір його 1,10 90, висота 40 см. Все, фанера зверху, фанера знизу, по бокам, Впереді отакий його отбойник, щоб оці жабенята не вискакували у двері. Двері закриваються ось ось як. Отвори для вентиляції, і, в принципі, все. Два світильника. Вон квочка з банки і просто світильник. І вони там тусуються. Також топиться грубка, підігріває їх, температура. 35,8. Ну, це зараз був виключений оцей один фонарь. І двері ж відкриті. трошки У них температура впала. А так, в перші дні треба, щоб було 37-38, щоб вони не мерзли, бо вони ще тільки підсихають. Це вони сьогоднішні, сьогоднішній вилуп. І хотів вже розповісти про цих ось пришельців, про фараонів. Оце ось чорненькі, Оце ось фараони. Видно, вони якось чи по крові передаються, чи хто знає, як вони передаються, але породи в нас такої немає. У нас є тільки фенікси, Оце ось вони. Оце ось ось вони. фенікс полосатенький. І техасці. Просто біленькі. Є з чорними п'ятнишками. є, ну вони потім з'являться, а може, може бути білі. Могуть і не з'явитися. Ну, отакі. А при вилупі у кожному виводку отакі чорненькі в нас з'являються. І не тільки в нас. Ось, хто у нас купляє інкубаційні яйця, то відписується, що в місті з техасцями вилуплюються такі чорні пришельці. То ми ж так і розповідаємо всім, що у нас така сама єрунда. Видно, по крові. Вони в дикій природі, отакий от у них окрас і є. Темний, чуть світліший, а білих білих їх нема. Білі це штучно виведені, це інкубаційна, не інкубаційна, не бройлерська порода. І от видно по крові десь передається. Вони перший день, а вже, вже довбуться, вже їдять, водичку, водичку хльобають, в общем, займаються. Просторний брудер, їм тепер, їм тепер гарно там тусувати. Ну, в общем, такі діли. Так, все, друзі. Всім миру, добра. До наступних зустрічей. Пока-пока.